насправді прихована реклама чи джинса, вона існує все-таки у практично у всіх країнах. Питання лише в тому, чи ця категорія матеріалів, чи цей вид матеріалів домінує над іншими, і наскільки вони впливають загалом на журналістику. Така британці, де ми тривалий час, скажімо так, мали свої, в тому числі, бізнес-інтереси, де ми працювали по Британії, мені було дуже важко пояснити своїм колегам британським те, що за гроші можна розміщувати приховані матеріали. Так, за гроші можна розміщувати матеріали під плашкою реклама і піар. І там справді така інформація з'являється. На шпальтах навіть таких авторитетних видань, як Financial Times, Times, Economist, там це може з'явитися. Але там скрізь буде написано, що ця інформація розміщена на правах реклами. В західних засобах масової інформації можна знайти матеріали, в яких в тій чи іншій мірі підсвітлюється діяльність тієї чи іншої посадової особи, і цей матеріал можна за нашими критеріями визначити як джинсовий матеріал. Знову ж таки, у нас дуже розмиті рамки джинсовості і бажання опублікувати матеріал з претензією на правдоподібність чи на правдивість. Умовно кажучи, минулого тижня на одному із сайтів, дуже шанованих сайтів і тих, які вважаються опінієтворчих сайтів, було опубліковано матеріал про 5 молодих політиків, які йдуть у Верховну Раду. З одного боку, нібито бажання продемонструвати, що ці 5 політиків є новою зміною, новими людьми в політиці, хоча не всі вони є новими особами, і дехто встиг вже попрацювати у виконавчій владі. Але з іншого боку, якщо розібратися, то цей матеріал є звичайною банальною джинсою, тому що там немає ні другої думки, ні немає якогось критичного погляду, є панегірик цим 5 постатям, нехай навіть дуже симпатичним постатям, але все одно відвертий панегірик. І підставте замість цих постатей просто інших осіб, нехай із партії регіонів, нехай із комуністичної партії, із якоїсь іншої політичної сили, які сьогодні не є у фаворі у більшості виборців чи у більшості громадян, є не в фаворі у владі, і відповідно одразу ж цих людей, які напишуть такий матеріал, звинуватять у джинсовості. Якщо матеріал розміщується, розповсюджується за гроші, оце джинса. Якщо хтось пише позитивні матеріали, щось позитивно каже про окремих кандидатів, але безкоштовно, оце вже не джинса. Так що простий критерій – гроші. Тому очевидно, що немає цих єдиних критеріїв, тобто критерії доволі розмиті джинсовості. І джинсові матеріали, очевидно, будуть з'являтися доти, доки буде з одного боку попит на них, а з іншого боку, доки буде існувати пропозиція. А оскільки у нас виборчі кампанії відбуваються з періодичністю раз, а то й два рази на рік, то, відповідно, і процвітати джинса буде у нас ще дуже довго, оскільки б проти неї не боролися. У нас пострадянський простір. В країні, де існує тіньова економіка, де існує тіньовий сектор політичний, не може не бути от тієї джинси. Тому що джинса – це теж елемент тіньової і економіки, і політики. Це достатньо ефективний інструмент от в наших умовах. Українські журналісти, особливо регіональні, вони, скажімо так, не дуже високо оплачуються. Відповідно, для них вибори – це можливість заробити і для редактора, і для журналістів. І вони це сприймають, скажімо так, як можливість додаткового заробітку. Відповідно, у них менше стримувачів, менше балансу в цій інформації. Чому політики цим користуються? Тому що це працює. Для них це зручно. Це такий достатньо ефективний спосіб, коли за, ну, скажімо так, мінімальну суму вони мають масований, потужний інформаційний сигнал. Сигнал, який, я б сказав, в чистому вигляді відповідає їх електоральній стратегії. І тому вони його використовують. Подолати джинсу, я думаю, можна тільки шляхом поступового подолання корупції, тіньової економіки, тіньової політики. Швидко це не відбудеться, тому що це, знаєте, така вже погана звичка. Але поки буде ефективність цієї технології, вона буде працювати. Бачите, це питання знову ж до питання із морально-етичної
категорії. Тому що так само ми можемо говорити про те, а що зробити для того, щоб багаті поділилися з бідними, а що зробити для того, щоб бізнес був відповідальним, а що зробити для того, щоб розділити бізнес і політику, а що зробити для того, щоб зменшити рівень корупції в суспільстві. Тобто всі розуміють, що з цим потрібно боротися, з цими явищами, але напевно, що боротися ефективно сьогодні не вийде, саме тому, що немає ні ефективних методів, ні ефективних критеріїв, ні ефективної пропозиції, а що натомість запропонувати. Як з цим боротися? Боротися, по-перше, чого найбільше бояться партії, основні замовники такої джинси? Вони бояться оприлюднення, вони бояться публічності. Коли ми бачимо зараз, з'являються звіти авторитетних громадських організацій, які кажуть, там от рейтинг джинсування, да, політичних сил, і ставлять там на перше місце відомі всім політичні проекти. Зрозуміло, що для багатьох виборців ця інформація – це як червоний маркер, тому що це означає, що за таку політичну силу вони нікого голос не віддадуть. Ну і іншим, яким чином? Треба боротися через організації журналістської солідарності, профспілкові організації і виносити конкретно на публічний осуд, на суд громадськості прізвища тих редакторів, телеканалів, газет, радіо і конкретних журналістів, які причетні до подібного джинсування. От. Має бути, знаєте, чіткі критерії вирізнення. Якщо вирізняється інформація, виявляється, як необ'єктивна, замовлена, да, надрукована не під прізвищем журналіста, а під якимись невідомими там псевдонімами, значить для цього має бути вноситись попередження і власникам ЗМІ, і редакторам, і відповідні там органи, які наглядають там Державний комітет питань телебачення, пресу і друки, вони мають ухваляти свої дисциплінарні чи фінансові, мені здається, краще фінансові застереження і чинники для того, щоб, якщо хочете, штрафувати такі видання. Закривати такі медіа – це, звичайно, не вихід. Я розумію, що, ну, скажімо, це буде розцінено все одно як тиск на медіа, от, але якісь інші варіанти дисциплінарних стягнень там, вони обов'язково повинні застосовуватися.